Костяк, заступниця міністра оборони. Ганно, вітаю. Добрий ранок. Для початку я би хотів продовжити цю тему, яку ви вчора задали. Одна з найобговорюваніших воєнних тем – це просування наших військ і перехоплення ініціативи. Як триває воно? Є якісь свіжі повідомлення? Тому що ми всі присіли на цю голку повідомлень з фронту і хочеться, нехай це будуть не обов'язково там суперуспішні новини, але хочеться новин. Дійсно, на фронті фактично триває боротьба за те, яка із сторін буде утримувати ініціативу. Якщо говорити загалом по всьому фронту, це і схід, і південь, то ми перехопили стратегічну ініціативу, і ми наступаємо по всіх напрямках. Якщо говорити окремо по напрямках, то це швидше оперативна, да, ініціатива. І якщо говорити про схід, давайте почнемо зі сходу. Ми там рухаємося, впевнено рухаємося по флангах довкола Бахмуту. Ще раз хочу наголосити, що в саме місто ми не заходили, тому що зараз багато різної інформації в телеграм-каналах. Дійсно, ми продовжували контролювати і зараз контролюємо південно-західні околиці міста. Це так і є. Але основні бої зараз точаться саме довкола міста. Да? І там можна говорити про те, що йде наступ на декількох напрямках. Тобто це не тільки ці фланги, а там значно ширший зараз фронт. І те, що ми просуваємося, це просування абсолютно по всіх напрямках, по яких ми рухаємося. Натомість, треба розуміти, що ворог туди підтягнув велику кількість сил, концентрація дуже висока. Тобто ми працюємо в перевазі ворога, в абсолютній перевазі по кількості і людей, і зброї. А на півдні ми рухаємося з різним успіхом. Десь бувають дні, коли це більше кілометра, десь буває менше кілометр, десь буває до 2 кілометри, по-різному. Зараз в основному там іде вирівнювання фронту, для того, щоб це було зайняти, закріпитися вже потрібні рубежі. Але важливо розуміти, що контрнаступ, якщо ми хочемо його оцінювати як з точки зору ефективності, це не тільки просування і не тільки населені пункти звільнені. Це дуже багато різних військових задач. Зокрема, ви згадайте, як довго тривала підготовка обстановки в Херсоні для його звільнення. Це не було миттєве звільнення. Це, можливо, хтось, хто в останню мить новини подивився, йому здалося, що це відбулося за декілька днів. Насправді, це кількамісячна підготовка самої ситуації, атмосфери, потрібної для звільнення. Так само тут виконуються певні задачі. Друге, надважлива задача – це знищення сил ворога. От тепер уявіть, якщо щодня знищуються командні пункти, якщо щодня у ворога знищується техніка, щодня знищуються танки, вертольоти, знищуються місця компактного скупчення військових щодня, якби це все не знищувалося, це все, що йшло би проти нас. Тобто, коли ми перехоплюємо ініціативу, це не означає, що ми просто рухаємось вперед. Це означає, що ми підбили ворога стільки сил, що він не може цю ініціативу зупинити вже. Тому всі ці задачі виконуються, і оцінювати це можуть тільки військові коректно, да, і правильно, і за їхньою оцінкою все рухається за планом. Ну, але вже ніби загально зрозуміло, що ми пробуємо атакувати в кількох напрямках, таким чином, не даючи росіянам сконцентрувати свої захисні сили в одному місці, де ми ніби могли би мати тільки один удар. Але таку ж тактику може і Росія спробувати застосувати і почати контратакувати нас, в свою чергу, в якомусь несподіваному місці фронту. І тоді нам доведеться розтягувати свої вже резерви і гасити пожежу там, де її зараз нема. Так, вони відволікаючі маневри роблять на кордонах півночі із Білорусі, із Росії. Там здійснюються постійні обстріли і відволікаючі дії саме для того, щоб ми концентрували там певні сили для відповіді і не могли, наприклад, їх використати на інших ділянках фронту. А вони продовжують дуже масований наступ на Авдіївському, Мар'їнському, Лиманському наступах і напрямках, і ми теж змушені туди кидати сили для того, щоб зупиняти. І тут важливий момент. Так, вони не просуваються на жоден метр, тому що наші не дають. Але ми дійсно там концентруємо велику кількість наших сил, людей і зброї.
І, ну, говорити про несподіваний наступ, ну, мабуть, це не зовсім точно, тому що скупчення військ, його за секунду не організуєш, воно все одно більш-менш може бути очікуване. Інша справа, що можна не встигнути або підтягнути сили, або навіть інша причина, може не вистачити сил на всі ці напрямки. Власне, так Росія розраховувала, коли вони наступали на початку широкомасштабного вторгнення таким величезним фронтом, розтягуючи його, хоче, що у нас просто не вистачить сил. І, власне, тоді така ситуація і була, що ми обирали пріоритетні напрямки, на яких їх зупиняли, а на всі напрямки, ну, так, в нас менше людей, менше зброї, і, ну, так може бути. Але наразі поки що ми маємо стратегічну ініціативу. Ну, я частково це відчуваю, перевіряючи російські джерела, різні пропагандистські в тому числі, і помічаю, але це суб'єктивне моє враження, що значно менше стало повідомлень росіян про невдалий в лапках український контрнаступ, якими вони просто всіх бомбардували на початку червня. Знаю, що ви займаєтеся системним відслідковуванням російської пропаганди і їхнього висвітлення війни. На чому вони зараз концентруються? Бо про невдалий контрнаступ замовкли. А в комунікаціях є дуже одне важливе правило. Найкраща комунікація – це дія. Про неї можна навіть не комунікувати особливо і особливо не поширювати. Якщо є звільнена територія, то є звільнена територія. Проти цього нічого не скажеш. І, відповідно, росіянам вдавалося, можливо, десь в перші дні, поки не було відчутних основних, ну, результатів, вони могли запускати різні там фейки, вони нагнітали, що у нас все провалилось. Їм це вигідно, бо вони хочуть послабити нас публічно, ну, щоб нам просто перестали допомогу надавати. Зараз вони вже не можуть це сказати, відповідно, у них. Ми бачимо активізацію по їхніх старих історіях. Вони концентруються на тому, що ми багато втрачаємо техніки, людей. Так, втрати є, це війна, але вони неспівмірно менші, ніж російські втрати. Да? Ми контраргумент завжди цей подаємо. І друге, вони знову намагаються запустити конфлікт, ну, видимий, щоб в нього повірили, між військово-політичним керівництвом. От у них оця трійка, вони використовують, значить, президент, він верховний головнокомандувач, і він вершина військової вертикалі, щоб було це зрозуміло. Да? Тобто для військових він не політика, керівник. Це головнокомандувач Валерій Федорович, і це сирський командувач Сухортиця і Східного фронту. І от вони постійно ці три прізвища безкінечно стравлюють. І що цікаво, іноді вони настільки переконливі для наших людей і ЗМІ, що у нас навіть ЗМІ починають задавати це питання, по суті, працюючи на російську пропаганду. І це зроблено з одною метою. Ключова задача під час війни – розсварити між собою військово-політичне керівництво і таким чином послабити його. Бо якщо вони працюють так, як вони зараз працюють, міцно, вони працюють всі щодня, щодня постійно на зв'язку. І це рішення, які більшість рішень вже приймається колективно, тому що у нас постійно працює ставка Верховного головнокомандувача, в яку ходять всі силові структури, які на фронті. Там же не тільки Збройні Сили знаходяться. Рішення колективні. Але основна задача – розбити оцей ключовий управлінський механізм, і вони це намагаються постійно робити. Знову вони зараз це запустили. Тому, ну, у нас одна зброя для цього, ми безкінечно це спростовуємо, але зброя проста. Просто припиніть цю тему обговорювати взагалі. Не пишіть коменти під цією темою, не задавайте питання безкінечні, ті, які ми повинні спростовувати. Просто от нема цієї теми для нас. Про коменти, да. До речі. І про комунікацію. Да. Тут позавчора широко розійшлося відео майстер-сержанта бригади Магура Валерія Маркуса, де він розповідає про те, як відбувається штурм. Дуже таке і інформативне, і емоційно позитивне таке відео, під яким у Фейсбуці з'явився комент генерала Залужного, чому роздягнений. Ну, очевидно, маючи на увазі, що він без бронежилета, що, в принципі, є суворим порушенням, я так розумію, норм. Але всі почали зразу це цитувати, ну,
супер історія. Тільки я помітив, що у Валерія Маркоса є синя галочка, яка означає, що його акаунт Фейсбуку верифікований. Тобто це справжній Валерій Маркос. Угу. А у генерала Залужного немає оцієї синьої галочки, і це означає, що будь-хто теоретично може собі зареєструвати таку сторінку у Фейсбуці і від імені генерала щось писати. Ви можете підтвердити, що цей коментар генерала Залужного – це від справжнього генерала Залужного? Я зараз зайшла в акаунт особистий Валерія Федоровича подивитися, яке там фото, галочки там нема, до речі. Там немає галочки. Тому, ну, у мене як журналіста, наскільки це верифікований коментар і, відповідно, всі новини з цього приводу, наскільки вони справді відповідали дійсності? Ну, якщо ви, до речі, бачили, то навіть наші лідери громадської думки використали цей випадок, бо в цей день же Марко зустрічався із президентом. І навіть тут вони спробували пограти на користь Росії і протиставити це. Це дуже некрасиво. Мені дуже соромно за цих людей, які це зробили. Тому що це люди, які позиціонують себе як патріоти. І вони публічно навіть з цієї красивої, класної історії, це дуже гарно, що таке спілкування відбувається, зробили з цього подарунок росіянам. Я перепитаю, я, чесно кажучи, не питала Валерія Федоровича, чи це правда. Я зараз ось шукаю, що там по коментах, щоб подивитися, ну, тут у нас є чи відео. Це його акаунт. Ми можемо показати ще раз, якщо можна збільшити. Да, фото, якщо б збільшили, фото я зараз скажу. Можемо ж показати? Погано видно нам звідси на моніторі. На великому екрані було б ну, ну от його акаунт. Так, це його. Це його. Тобто це він. Ну, ми теж іноді обмінюємося у Фейсбуці з ним коментами, хоча ми ж на зв'язку безкінечно. Ну, тобто є сенс подумати про те, щоб верифікувати акаунт генерала? І тоді таких питань не буде. Добре, і продовжуючи цю комунікаційну тему, ще один важливий, мені здається, момент, який варто обговорити. Тут днями інтернетом почало теж гуляти відео, трагічне. Наші хлопці на броньованій машині на мінному полі. І там видно, як міна підривається, як нашого бійця поранено, його забирають назад. І під обстрілами машина намагається виїхати з цього мінного поля. І розгорнулася в суспільстві дискусія про те, треба чи не треба показувати такі відео. Тому що є позиція, що не варто, бо це деморалізує і бійців в першу чергу. Але і від самих бійців я час від часу чую, що ні, навпаки, люди повинні бачити, якою ціною та даються оці у кілометри. Нас, у нас є навіть звернення від військових, прямо офіційні, що це неприпустимо. І це дуже шкодить Збройним силам. Я змушена сказати, що Україна, як держава, на жаль, зараз стає заручником своїх високих цінностей і свободи слова, які ми сповідуємо всю цю війну. Ніхто не вводив військову цензуру. І це дало можливість людям, які цинічно заробляють на переглядах, тому що це капітал, давайте чесно скажемо, що це капітал. Людина, яка заробляє собі перегляди, підписників, вона все одно рано чи пізно якимось чином заробляє собі вплив певний. І на війні зараз це така тема, що багато це роблять. Але я тут не погоджуся, вибачте, з тим, що у нас немає військової цензури. У нас вона є. У нас нема цієї цензури. У нас є те, що ми намагалися достучатися до всіх. Ми провели, особисто я провела просто десятки офреків на початку великого вторгнення з блогерами, з журналістами, з редакторами, просто пояснюючи, чому деякі речі не треба викладати, бо це шкодить Збройним силам. На жаль, такі люди залишились, які це роблять. І безумовно, сьогодні я зранку перед ефіром, у нас була чергова нарада, я провожу їх щоранку з нашими медійниками Збройних сил і міністерства. І ми вирішили, що ну, ми зараз будемо шукати інші шляхи, яким чином убезпечити наших військових від такої надмірної відвертості і гонитви за лайками, тому що це неприпустимо. І з деякими людьми, на жаль, розмова відбувається, як знаєте, як ніби зі стіною говориш, тому що вони роблять вигляд, що вони не розуміють, що вони зашкодили. Я коли кажу, що є військова цензура, я не маю на увазі ізраїльський варіант, коли в редакції сидить військовий, який перевіряє і вичитує всі номери. Але я маю на увазі допустимий рівень цензури, коли, наприклад, військові кореспонденти не можуть поїхати туди, куди вони хочуть. Є певні прямі заборони. І це теж частина військової цензури, яка допустима навіть в Конституції.
на час воєнного стану. У нас зараз, наприклад, от сьогодні зранку ми це обговорювали з усіма силами безпеки. У нас є така ситуація, коли відомство в Генштабі є підрозділ, який відповідає за безпеку операцій, які здійснюються, які плануються. От вони безпосередньо заборонили в певні точки доступ для журналістів для того, щоб секрети не вийшли звідти. І зараз це складна історія, тому що я розумію, що треба якісь речі показувати. З іншого боку, для нас в пріоритеті безпека операції наступу. Але деякі люди вдаються до дуже непристойних речей. Вони в обмін на свою допомогу підрозділам беруть ексклюзив у військових, і у військових немає ніякого виходу. Вони вважають, що не рятують свої підрозділи, беруть цю допомогу. І в обмін зливають іноді, ну, таких декілька випадків ми зафіксували, секретну інформацію. І потім ми з цими людьми вже, які цю інформацію оприлюднили, розмовляємо, а вони роблять вигляд, що вони не розуміють, про що це. На жаль. Це дуже неприємно. Я думаю, що ми, що трошки, і ми почнемо називати прізвища. Хто так робить? Тоді я думаю, що ми продовжимо цю розмову, бо ми, я бачу, вже перетягнули час і забираємо його у випуску новин. Дякую дуже, що ви прийшли і за розмову. Анна Маляр, заступниця міністра оборони, була в нашій розмовній студії.